19 квітня 2024 року. Сьогодні п'ятниця. Підбиваємо підсумки тижня з Михайлом Подоляком, радником голови Офісу Президента. Пане Михайле, вітаю вас. Вітаю. Традиційно на початку подякуємо Силам оборони України за те, що у нас є можливість записувати це інтерв'ю. Щиро дякую кожному. Почнемо ми з трагічної інформації. В Дніпропетровській області кількість жертв атаки зросла до 9 на момент запису інтерв'ю. Про це повідомляє Офіс Генпрокурора. Серед загиблих, на жаль, троє дітей. Пане Михайло, що робити, як зупинити це? Я розумію, що військова агресія під час війни з боку Росії ледь не щодня, щоночі, але тим не менше не хочеться звикати до цих страшних новин. Я саркастично почну, потім до реалістичної перейдемо. Ну, треба, певно, запросити Росію на святкування висадки союзників у Нормандії, чи додаткові квоти дати на участь Росії в Олімпіаді, чи можливо проговорити необхідність виступу великого там Большого театра в Ласкалі. Ну, треба ці речі робити. І можна поговорити ще з Росією офіційно, поговорити на Радбезі ООН про те, що погано, коли Іран і Ізраїль воюють і так далі. Можна про це поговорити. Я думаю, що це буде впливати на Російську Федерацію, вони будуть себе стримано вести. Можна ще, наприклад, зібрати впливових глобальних лідерів, щоб вони виступили з таким закликом до Росії зупинитись після 2,5, там, ну, трошки менше років війни, після Чернігова, Дніпра, Херсона, Харкова і так далі. Ну, можна так. Я думаю, що це буде впливати на Росію. Можна обговорити план умиротворення, ну, тобто домовитись, давайте віддамо щось Росії, вона зразу зупиниться. Це все дієві інструменти. Можна збільшити, наприклад, закупівлю у Росії зерна через відповідні країни Європи. Можна збільшити продаж російської там сировини, нафти. До речі, можна спробувати захистити російські НПЗ. Ну, просто спробувати, тому що це суттєво впливає на глобальний енергоринок. Оці заходи, вони будуть дуже-дуже дієві, мені здається. А головне, треба кудись запрошувати Путіна. Ну, треба з ним поговорити про щось. Треба, ну, там, підписати угоду якусь, що він точно не буде нікого більше вбивати і так далі. Ну, це все ж круто. А якщо серйозно, мені здається, що сьогодні навіть якось, ну, соромно говорити про те, що треба робити. Ну, тому що, дивіться, технологічний розвиток країн Заходу, і це показав нам з вами Ізраїль, чітко доводить, що технологічно Іран і Росія – це вкрай відсталі країни. Для того, щоб протистояти геноцидним практикам, а ми бачимо от саме удар сьогодні по Дніпру, це те ж саме, що було по Чернігову, що завжди є по Харкову, це геноцидні практики. Це зумисне вбивство цивільного населення через руйнування цивільної інфраструктури, багатоквартирного будинку, в даному випадку, у Дніпрі. Як цьому протистояти? Системи ПРО. І мені подобається вчорашня заява, я знову ж таки саркастично, що Ізраїль роками, десятиріччями будував цю систему, і тому вона ефективна. Так чекайте, добре, і Україна буде десятиріччями будувати. Але питання в тому, що сьогодні, якщо в тебе немає взагалі систем ПРО, то тоді будь-яка ракета залітає і вбиває дітей. І для того, щоб вона не залітала, і ми мали, наприклад, не 99-відсотковий відсоток збиття ракет, а хоча б 89-90, то треба просто додатково 7, 8, 10, 15 петрівків поставити, які, до речі, працюють по балістиці, працюють по надзвуку і так далі. Тобто рішення всі прості. От на складах стоїть система Patriot, вона має там далі продовжувати стояти, тому що вона виконує надважливу функцію, дає психологічний спокій людям, які далеко від війни. А якщо треба дійсно вирішити гуманітарну складову, то тоді треба, щоб цей Patriot стояв, наприклад, біля міста Дніпра. Очевидно? Очевидно. Скільки цих Patriot'ів? Президент України, до речі, неодноразово про це говорив. Ми ж математично обрахували радіус покриття, скільки потрібно. Що потрібно? Потрібно додаткові системи Patriot, додаткові системи NASAMS, IRIS і так далі, додаткові, ну чи не додаткові навіть, а взагалі авіаційний компонент, тому що Росія абсолютно відкрито використовує авіаційні бомби, так само як у Другій світовій війні. Вона просто знищує все і по лінії фронту, і в прикордонні міста і так далі. І все, 60 літаків F-16, 20 систем Patriot, складно їх віднайти. В сучасному світі? Ні. Технологічно вони набагато ефективніші, ніж російська зброя? Так. Все очевидно.
Не треба якісь там довгі бюрократичні розмови. Системи, літаки, закрите небо, після цього додаткова зброя, ігнор Російської Федерації, ізоляція Росії, невизнання суб'єкта на прізвище, на дивне прізвище Путін президентом Росії, відмова від участі Росії в тих чи інших міжнародних інституціях, блокування її там присутності, більш чіткі санкції, скажімо так, заборона працювати на російських ринках, не треба, щоб Росія приймала участь у Олімпіаді в Парижі і так далі. Ну, тобто є відповідні кроки, і якщо ти це усвідомлюєш, ці кроки легко зробити. Це нам тяжко, бо ми у війні, а іншим країнам достатньо просто зробити. Ну, нарешті головне, треба відмовитись від бажання всидіти на двох стільцях. Щось трошки отримати від Росії, ну якусь там копійку, да, копійчинку отримати, ну це ж важливо. Ну яхта, ну, ми ж маємо її купити, обладнати, тому що на 40% впало виробництво яхт, тому що немає замовника ключового, російських корупціонерів і так далі. Але ж треба якось скомпенсувати це виробникам яхт. Ну і от не сидіти на двох стільцях, тоді це буде давати відповідні результати. І мені здається, що після двох років війни, ну більше ніж двох років війни, вже зрозуміло, що Росія є абсолютно непридатною до існування в людській цивілізації. В такому вигляді, як сьогодні ця країна виглядає. Ну все. Щодо передачі нам ще Петріотів, німецький канцлер Олаф Шольц заявив, що Німеччина намагається знайти ще 6 ППО Петріот в країнах НАТО на додачу до тієї, яку пообіцяли передати Україні раніше. Пане Михайло, я розумію, що логістика Петріоту складна, поштою не надішлеш. Але тим не менше, ось ця третя, яка від Німеччини має нам бути передана, коли вона з'явиться в Україні? Я думаю, швидко, максимально. Я б тут трошки на іншому акцентував увагу на абсолютно, на мій погляд, фундаментальні трансформації Німеччини. Це країна-лідер Європи. От все можна говорити про минуле, про пані Меркель, там про все, що завгодно, про толерування Росії, про неправильну, скажімо, зовнішню політику, знову ж таки, по відношенню до російської агресії, інформаційної, дипломатичної агресії, яку ми бачили з вами після 2014 року. Але сьогодні Німеччина – це є суперкраїна, яка не просто говорить якісь слова. Я, до речі, про пана Шольца говорю. Він не просто говорить якісь слова, він активно працює. Дивіться, з Китаєм переговори дуже високого рівня, і на мій погляд, вони дуже позитивні. Програми допомоги Україні, вони зовсім інакше виглядають. Тобто Німеччина набагато більше інвестує грошей в програми захисту не тільки неба, а взагалі в програму захисту України. Німеччина активно модерує багато процесів у Європі. Тобто вона наполягає на необхідності віднайти інструменти для захисту України. І не те, що наполягає, а шукає можливості, пропонує можливості, викупляє ці можливості і так далі. Це мені дуже подобається, тому що все ж таки Європа повертається до того стану, в якому вона має знаходитися, що це абсолютно автономна, потужна територія, яка розуміє свої пріоритети, розуміє, що таке безпековий контур, хто має бути лідером. Ну, тобто Європа стає Європою, і Німеччина, відповідно, грає в цьому ключову роль. І це супер, да? Тобто менше слів, більше справ. Це все, що стосується Німеччини. Я думаю, що вони вже для себе зробили фундаментальний вибір. І це дуже круто. Вони чітко зафіксували, до кінця цю війну доведемо в будь-якому випадку до справедливого фіналу. Будемо в будь-якому випадку допомагати максимально Україні. Я думаю, що це буде швидко. Логістика по постачанню Петріота буде швидкою. Тут головне якраз таки віднайти ще можливості закупити, чи, і до речі, про це говорять не тільки пан Шольц, а говорить і той же пан Рюте, і Борель, ну і інші, і Столтенберг говорить, а мене очільники НАТО, умовні міжнародні справи Європейського Союзу, це Борель і так далі, вони говорять про необхідність знайти, викупити, якщо буде потрібно, додаткові системи Петріот. Я думаю, що це все буде достатньо швидко, тому що, ну, в 21 сторіччі в прямому етері спостерігати, як Росія щоночі зумисно вбиває, масштабно вбиває цивільне населення і хіхікає ще, да, сидить оця, він, до речі, дуже ефектно виглядає як людина з особливостями характеру, я маю на увазі Путін, да, якому дуже подобається, я ж про це казав, це є психотична змінена людина, йому дуже подобається дивитися, як вбивають людей в Україні. І як чути крики дітей, які знаходяться під завалами. Він насолоджується цим. Це не Харріс, який прописав
мовчання агнців, да? Ну, тобто і інтелектуальний маньяк-лектор. Це зовсім іншого типу людина. Йому дуже подобається дивитись, і як вмирають конкретні люди. Він насолоджується цим. І це вже усвідомили в певних політичних елітах. І тому вони будуть зараз приймати рішення достатньо швидко. А друга складова, ще раз, суттєво повпливало на це все, що ми побачили в небі над Ізраїлем. Да? Ну, тобто з'ясувалось, що технологічно це дуже швидко можна все збивати. Пане Михайле, ви згадали зустріч пана Олафа Шольца і Сі Цзіньпіня. Про що йшла мова там, в Пекіні? Ну, це трошки не за адресою питання, тому що все ж таки це комунікація на рівні Німеччина-Китай, там багато питань було. Що я виокремлю для нас важливе? Перше, це зовсім іншого типу риторика Китаю, яку ми сьогодні бачимо, тому що Китай зацікавлений, на мій погляд, абсолютно це очевидно, зацікавлений в покращенні, суттєвому покращенні відносин з високотехнологічним європейським ринком. Це дуже важливо. Тому що мати в партнерах країну, яка веде себе агресивно, обнуляє міжнародне право і так далі, і таким чином самому собі шкодити, а Китай – це велика стратегія, це глобальний гравець і так далі, ну це трошки виглядало дивно, і сьогодні я бачу, що Китай поступово, не так швидко, як нам би хотілося, але все ж таки повертається до розуміння фундаментальних речей, яких, що правила мають існувати, що ці правила треба прописувати, що ці правила мають бути гарантовані, що Росія якраз таки не про правила, а про нестабільність, хаос і так далі, і що дуже важливо мати відносини, гарні відносини з технологічними ринками, тому що це про майбутнє, це про еволюцію, про розвиток і так далі, і тому подібне. І крім того, ми бачимо трошки іншу риторику щодо, наприклад, саміту миру, якщо ми говоримо про війну в Україні. Ну, тобто Китай усвідомлює, що все ж таки, коли збирається величезна купа країн, які готові обговорювати, і готові обговорювати саме ключовий елемент. Дивіться, що таке формула миру, яку запропонував пан Зеленський, там вже є ключовий момент, це про справедливість. І Китай все більше розуміє, що без справедливості не може бути миру. Ну, тобто це ж очевидна річ. Тобто це може бути пауза у війні, це може бути заморозка у війні, це може бути підготовка до наступного етапу. А навіщо, наприклад, країна, яка будує стратегію там на 50 років, постійні, скажімо так, місця нестабільності, особливо, якщо є така неадекватна інфантільна країна, як Росія, яка буде постійно це робити. Ну, тобто ми бачимо зовсім іншу риторику вже. І це якраз таки заслуга, на мій погляд, пана Шольца, перш за все, тому що мені здається, що за рахунок м'якої такої дипломатичності йому вдається пояснити засадничі речі. І це круто виглядає. Дякую. Шановні глядачі, будь ласка, прямо зараз я попрошу вас натиснути лайк, подобається під цим відео і підписатися на YouTube-канал пана Подоляка. Будь ласка, зробіть це прямо зараз. Наступна інформація. Директор ЦРУ Вільям Бернс виступив у четвер на Капітолійському пагорбі з суворим попередженням для законодавців. Якщо ви не схвалите допомогу Україні зараз, Київ може програти війну до кінця року, повідомляє політико. Бернс закликав законодавців ухвалити додатковий закон, який би виділив мільярди на військові зусилля України. Але якщо це не пройде через Конгрес, цитата, картина буде набагато гіршою. Пане Михайло, Бернс драматизує, що буде, якщо США завтра не голосують за допомогу Україні? Пан Бернс об'єктивізує. Ми не програємо війну, це однозначно, це очевидно, але, скажімо так, фатальні наслідки, руйнація, жертви, все це буде суттєво збільшуватись. Чому? Я маю на увазі, тому що Росія, ви ж бачите, вона абсолютно точно не хоче там дотримуватись якихось правил. Вона хоче вбивати, максимально вбивати людей в Україні. Це є сутністю війни, яку веде Росія. Масові вбивства, масові руйнації, масові гвалтування і так далі. Тобто, і тут дуже важливо, про що говорить Берс. Він говорить про те, що ми все розуміємо, високотехнологічна війна може бути і так далі, але Україна має отримати паритетний обсяг ресурсу. Ну, неспівставний ресурс України і Росії з точки зору мілітарної складової. І не може Україна, яка має волю, яка має психологічну готовність захищатись і вже демонструється більше ніж 2 роки, ну не може вона захищатись тільки волею і тільки психологією. Ну це ж очевидні речі. Ну він про це прямо говорить практично. Він говорить, дивіться, психологія в них дуже потужна. Ну тобто вони налаштовані виграти війну. Але
в будь-якому випадку, навіть якщо ти готовий виграти війну, тобі потрібен відповідний інструмент. І тепер переходимо до ключового, про що говорить пан Берс. Він говорить про наступне. Росія буде воювати кількістю ресурсу, кількістю, примітивно, кількісно буде воювати. Для того, щоб Україна мала можливість виграти цю війну, вона має знищувати Росію якістю зброї. Вона має бути дальнобійною, її має бути багато, навіть менше, ніж у Росії. Це добре, але вона має бути дальнобійною для того, щоб не було безпосередніх боєзіткнень великої кількості. Треба знищувати Росію на відстані. Ну, мається на увазі окупаційні угрупування і так далі. І тому Україні вкрай потрібно інструменти для цього. Це може надати Європа, але Європа, на жаль, ми з вами це розуміємо, це неодноразово обговорювали, на жаль, вона десятиріччя не вкладала достатньої кількості грошей, інвестицій у військове виробництво, вважаючи, що Сполучені Штати є домінантною країною у альянсі НАТО, і вони завжди нададуть необхідну кількість зброї, якщо буде така потреба для європейської країни, будь-якої країни. Є Сполучені Штати, які мають цієї зброї дуже багато, високотехнологічної зброї і так далі. І тому пан Берс говорить, давайте дамо їм зброю, і давайте вони вирішать ключове питання, яке буде стабілізувати глобальний політичний і безпековий простір. Яке питання? Вони приберуть з шахівниці ключового деструктора, ключову країну, яка вкладається в хаос, в нестабільність, в війни, провокації, в тероризм, Російську Федерацію. І більше того, він обережно не говорить про це прямо, але він мав би це сказати, що Росія є ключовим опонентом Сполучених Штатів, як це прописано в національній безпековій доктрині. Ну, тобто, прибрати за рахунок, скажімо, допомоги країні, яка психологічно готова до перемоги, до знищення російської агресії як такої, до припинення російської агресії, допомогти зброєю, ну це оптимальне рішення для Сполучених Штатів. Дякую. А все ж таки, наскільки критично, якщо коротко, якщо допомога не буде проголосована завтра? Мені тяжко сказати, наскільки критично, тому що я трошки інакше дивлюсь на все. Я все ж таки зважаю на те, що Україна, ну, Україна набагато сильніша, ніж хтось собі уявляє. Внутрішньо набагато більш сильніша. В Україні сьогодні є величезна суб'єктність. Україну сьогодні абсолютно точно зовсім інакше сприймають у Європі і підтримують. І я вважаю, що Європа шукає будь-які можливості додатково допомогти у воєнному сенсі Україні. Україна шукає можливості проінвестувати. Так, це не швидкі процеси, на жаль, проінвестувати додатково військове виробництво. Україна шукає можливості віднайти додаткові ресурси для фінансування Збройних сил і так далі. Ну, тобто, це критично. Але все ж таки Україна чинить спротив і буде чинити. Ну, в нас немає іншого варіанту. Просто це ж про інше. От коли ми говоримо з вами про Сполучені Штати, про голосування, це ж про репутацію Сполучених Штатів. Я навіть не розумію, чому ми ще це дискутуємо. Не ми, а вони. Ну, дивіться, 60 мільярдів ти вкладаєш в свою репутацію як країні, яка, по-перше, дотримується домовленостей, по-друге, розуміє, про що ця війна, по-третє, яка хоче домінувати у глобальному безпековому просторі однозначно, четверте, яка має можливість за рахунок, скажімо, підтримки України вирішити свої безпекові питання, яка п'яте має можливість все ж таки повернути світ до певних, скажімо, глобальних правил, ну, тобто до міжнародного права, і таким чином, знову ж таки, менше витрачати потім коштів на безпеку, на там якісь превенції конфліктів на інших територіях і так далі. Мені здається, що це настільки все очевидно, що я навіть не знаю, як можна тут шукати можливість не профінансувати програму підтримки України. Я просто не розумію, навіщо обнуляти себе. Ну, тому що все, що сьогодні відбувається, от ці всі дискусії навколо необхідності підтримки України, і більше того, те, що ми з вами читаємо в західних медіа, ну це ж дивно. Там вже прямо практично написано, якщо ми не допомагаємо, то Російська Федерація домінує. А крім Російської Федерації, багато інших країн, які сьогодні мають певні агресивні наміри, теж домінують.
І це буде означати не 60 мільярдів, щорічно треба буде витрачати на превенцію безпеки, ну, якихось там проблематик і так далі, а 600 мільярдів. Я просто не розумію, це і математично невигідно, і фінансово невигідно, і репутаційно взагалі швах, і з точки зору зброї невигідно. Я просто не розумію, які мотивації можуть стримувати необхідність негайно допомогти Україні. Пане Михайло, в разі позитивного голосування пакету допомоги Україні, ми продовжимо бити по російським НПЗ? А це ж немає ніякої залежності. Давайте чітко розставимо крапки над «і». Допомога – це паритетність ведення бойових дій. Тому що Росія вкидає в цю війну все, що в неї є, бере ще й у Північної Кореї, у Ірану і так далі. Наші партнери, ми з ними про це домовилися на початку і всередині війни, вони допомагають ресурсно нам. Це одна складова. Тепер щодо міжнародного права, яке чітко гарантує нам можливість знищення інфраструктури, забезпечення війни. Ми маємо повне право чи навіть обов'язок знищувати інфраструктуру війни. Чи використовує НПЗ Росія для війни? Безумовно. Це якраз таки паливо для того, щоб сьогодні ночі завдати максимально геноцидного удару по центру міста Дніпро. Маємо ми це знищувати? Безумовно. Будемо ми це робити? Безумовно. І більше того, я вважаю, що треба суттєво нарощувати удари по інфраструктурі Росії, так само, як вона б'є по нашій інфраструктурі. Чому? Тому що нам треба змінити те, що відбувається по лінії фронту. Треба зробити більш дефіцитним те, що Росія має сьогодні. Ну, тобто вона має отримати зруйновану логістику і зруйноване забезпечення. Як цього досягти? Знищувати НПЗ в тому числі. Тобто немає домовленості, ми не б'ємо по НПЗ, вони надають нам фінансову військову допомогу. Я не розумію, як ця домовленість може з'явитися з урахуванням, скажімо, суб'єктності України, з урахуванням позиції інших партнерів, да, наприклад, з урахуванням того, що економічно російські НПЗ зовсім не впливають на енергоринок глобальний, це якась дивна залежність, тому що немає прямої залежності енергоринку глобального від російських НПЗ. Ну і крім того, треба враховувати психологічні особливості сьогоднішнього президента України. Ну, я думаю, що він все ж таки, перш за все, оцінює, що треба робити на тому чи іншому етапі війни з урахуванням і ресурсності, і домовленості з партнерами. І все ж таки ми хочемо пришвидшити фіналізацію війни. Ми ж не хочемо воювати там десятиріччями. Ну це ж нонсенс. А для того, щоб пришвидшувати, треба вирішувати питання забезпечення, тобто ресурсного забезпечення війни з боку агресора. Ну, тобто треба зменшувати можливість Росії вести війну, економічно зменшувати. А що для цього треба робити? Перше, більш ефективні санкції. Друге, припинення будь-якої торгівельної активності з Російською Федерацією. І третє, знищення інфраструктури Росії. Ну, це ж очевидні речі. Михайло, долар перевищив психологічний бар'єр в 40 гривень. Що далі? Оце до Нацбанку. Мені здається, що і так, давайте все ж таки будемо відвертими і об'єктивними. Країні і Нацбанку, і Кабінету міністрів вдається стримувати інфляцію як таку, вона на дуже низькому рівні. Ну давайте об'єктивно. Так, я розумію, що ціни підвищуються і так далі. Курс трошки коливається, але це ж не там обвальне падіння. Ви ж пам'ятаєте, що прогнозувалось на початку війни 100, 150, 300, 400 мільйон гривень за долар. Ну, ми маємо стабільний курс. Мені здається, що монетарна політика в державі достатньо коректна і дозволяє більш-менш прогнозовано існувати. Ну, тобто, так, воно трошки підвищується. Давайте не забувати, скільки відсотку економіки знищила, інфраструктурно знищила Російська Федерація, які в нас є складнощі з експортно-імпортними транзитивними шляхами, що Україна сьогодні проводить там переговорні процеси з точки зору інтеграції в інші економічні простори для того, щоб збільшити можливість заробляти гроші, скільки ми витрачаємо на армію з урахуванням того, що це все на плечах України знаходиться. І при тому, на мій погляд, монетарний курс стабільний, ну тобто валютний курс стабільний, відносно стабільний. Яка подальша доля онлайн-казино в Україні? Знову ж таки, я вкрай негативно ставлюсь до
скажімо, казино взагалі, ну, до ігрових там залежностей в будь-якому прояві ніколи не користувався. Я вважаю, що держава має більш жорстко регулювати цей сегмент ринку однозначно. А знаєте чому? Тому що коли люди знаходяться в певній психоемоційному стані, то вони легко піддаються, ну, скажімо так, певним бажанням, які можуть проводити до там фінансових трагедій і так далі. І суттєво впливати на стан, фінансовий стан сімей, ну, викликати певні психологічні залежності і так далі. Мені здається, що тут держава сьогодні має на це звертати активну увагу. Окрім того, не забуваємо, чи платять ці ж онлайн-казино податки, чи вони легально працюють, чи вони все ж таки в сірому чи чорному сегменті ринку працюють, і наскільки це для економіки України вигідно і так далі. Треба все це аналізувати, і мені здається, треба більш жорстко підходити до регуляції певних ринків. Сьогодні вранці Ізраїль завдав удару у відповідь по Ірану, повідомляє ABC News з посиланням на високопоставленого чиновника США. За інформацією ЗМІ, три вибухи пролунали неподалік військової бази на північному заході іранської провінції Ісфахан. У провінції Ісфахан розташовано кілька іранських ядерних об'єктів. США не підтримали Ізраїль, який вдарив у відповідь по Ірану, повідомляє CNN. В Ірані не підтверджують якісь пошкодження, можливо, зроблять вигляд, що нічого і не прилітало. Пане Михайло, це ось це все і попередня атака, і невдоволення Сполучених Штатів, ймовірно, відповіді по Ірану, це все велика геополітична гра, чи Ізраїль дійсно зараз може погіршити свої стосунки з Сполученими Штатами через ось цю відповідь Ірану? Не погіршить однозначно. По-перше, я вкрай негативно ставлюсь до Ірану і вважаю, що Ізраїль вправі робити все, що вважає за потрібне по відношенню до цієї дикої країни. Це перше. Друге, ні, нічого не буде далі відбуватись. Ізраїль вже отримав все, що тільки міг отримати, неочікувано, тому що Іран повністю обнулив свою репутацію. Немає такої країни під назвою Іран, яку треба боятись. Це нікчемна країна з вкрай відсталою технологічним розвитком, яка довгий час продавала оце свою там монструозність, так само, як і Російська Федерація. Це по-друге. По-третє, знову ж таки, я вважаю, що Ізраїль має право робити все, що завгодно сьогодні по відношенню до Ірану. І взагалі, я думаю, що це будуть підтримувати навіть країни арабського регіону, тобто арабські країни. Чому? Тому що, ще раз підкреслюю, Іран абсолютно точно був зацікавлений в зламі глобальних правил. В цьому не зацікавлені там інші арабські країни, не зацікавлений Ізраїль, не зацікавлені Сполучені Штати і так далі. І все, що сьогодні відбувається на Близькому Сході, виглядає для мене парадоксальним чином в наступному вигляді. Перше, більше не треба говорити про Іран як про якусь там важливу суб'єктну країну. Другі, ніякої третьої світової на Близькому Сході, як там боялися, що почнеться якась потужна війна, і близько не буде. Третє, Близький Схід вже в зовсім іншому вигляді сьогодні, після цієї невдалої атаки Ірану. Домінування Ірану закінчилось, епохи немає. Четверте, відповідно, для того, щоб остаточно закрити тему Іран, Хамас, Хізбула, ну всі ці проксі і так далі, треба закрити тему Росії. Тому що Росія – це єдина країна, яка все ще додає палива, щоб жевріло щось на Близькому Сході. І це абсолютно очевидно вже. І так далі. І тому мені здається, що наслідки оцього, ну просто Ірану треба було не атакувати Ізраїль, а продовжувати робити вигляд, що це монструозна держава. Але наслідки цієї дивної, дикої атаки Ірану на Ізраїль, вони будуть для Ірану вкрай негативними. Тобто, ще раз підкреслюю, Ізраїль вже все отримав. І точно між Сполученими Штатами і Ізраїлем не буде ніяких там охолоджень стосунків. Так само, як не буде охолоджень стосунків у Ізраїля з іншими країнами, які так чи інакше підтримують Ізраїль і тому подібне. Ще раз, тому що Іран – це країна, яка викликала у всіх негативну реакцію. Це абсолютно не пристосовано до сучасної цивілізації країни, ціль існування якої – це провокації, вбивства, ну і так далі, і тому подібне. Те ж саме
що робить Російська Федерація. І тому, якщо вже почалася оця трансформація глобального простору, і в принципі є вже обнулення репутації Ірану, треба остаточно поставити крапку, що треба рахуватись з Іраном, так само треба вже довести до кінця і поставити крапку в існуванні путінського типу Російської Федерації, ну тобто класичної Російської Федерації. Тому що Путін нічого не зробив того, що Росія не робила завжди. Ну тобто такий неоавторитарний режим з нацистською компонентою, ми всіх будемо різати, вбивати, тому що ми там богоізбрана нація і так далі. І оце треба вже усвідомити. І ще раз підкреслюю, все, що відбулось на Близькому Сході в останні там дні, тижні і так далі, воно чітко доводить, що якщо ти не боїшся, і якщо ти маєш абсолютно технологічну перевагу, то треба не говорити, а закінчувати справу однозначно. З Іраном треба закінчувати, взагалі рахуватись, там іти на зустріч, говорити про якісь ядерні технології у Ірану і так далі. Так само треба закінчувати з Російською Федерацією. Це єдиний шлях до стабілізації глобального простору. Якщо це не зробити, то все піде в рознос, то все піде до реально великої кількості локальних конфліктів, які в якийсь момент будуть глобалізовані. Дякую, пане Михайле. Я продовжую проект підтримки безкоштовної реклами в своїх ефірах бізнесу малого і середнього при фронтовій зоні. І сьогодні це фотостудія харківська, яка відкрилась за 2 місяці до широкомасштабного вторгнення. Пропрацювала лише 2 місяці, потім велика війна, прильоти, вони мали залишити цю студію, бо там вона була непридатна. І вже рік, як вони відновили роботу, пишуть, зараз ми працюємо, постійно робимо акції, знижки для мешканців Харкова та гостей нашого незламного міста. Харків, віримо і чекаємо на перемогу, Харків не зламати. Spider Studio, Харків, проспект Науки, 56. В описі під відео є ця адреса і назва цієї студії. Давайте підтримувати наших. Давайте припиняти, вибачте, срачі в соціальних мережах, давайте один одного підтримувати в такий спосіб. Давайте, пане Василю, давайте без ілюзій, ми не приберемо цю конфліктність в соціальних мережах, це особливість будь-якої юної нації, яка тільки формує правила поведінки, яка хоче довести в цих дискусіях, що ви розумієте, чи вони розуміють, що таке сучасний світ, як він має існувати, багато експертності, я в дужках говорю і так далі. Ми це не приберемо, просто треба вчитись відповідати на багато непростих питань, не більше, але й не менше. Дякую, пане Михайле. Шановні глядачі, не забудьте підписатися на YouTube пана Подоляка, в описі є посилання, зробіть це прямо зараз. Пане Михайле, дякую вам. Дякую, дякую. До зустрічі наступної п'ятниці. Шановні глядачі, бережіть себе, Україна обов'язково.